Зруйнована дорога, постійний шум та пил у дворі. Жителі вулиці Яньківської, що в Ужгороді, потерпають через великогабаритні вантажівки з будівельним сміттям, що їздять щодня повз їхні будинки. Весь повністю всі КАМАЗи, які їздять і проїжджають, розвертаються, вони починають виїжджати саме із цих із своїх ділянок, що вони засипають, і вся пилюка повністю йде на котеджі перший літом, і другий. Літом пилюка, зимою болото. Колись у мікрорайоні, який має назву Озерний край, було кілька водойм. Однак у ході розбудови району частину їх засипали. Наразі міська рада дала дозвіл на засипання великого озера. Тож роботи тут проводять щодня, навіть у вихідні. Жителі кажуть, вже стомилися від постійного дискомфорту. А ще в озеро везуть будівельне сміття. Просто гігантське сміттєзвалище, на яке звозиться, як Міша сказав, вже повністю весь бруд. І включає, ми не розуміємо, що там дійсно, бо там є і пластик, і якісь, може, такі відходи, які звозять, це неорганічні відходи, які там просто закопуються об'ємами 130-тонних машин в день. Уявіть просто собі. У 2021 році своїми силами жителі району разом із забудовником зробили в районі щебеневу дорогу, та її вантажівки зруйнували. КАМАЗи різні і тому подібні, які, окрім того, що розбивають, у нас є клаптик існуючого там старого асфальту, вони його розбивають щоразу. А далі просто була оця от зроблена нами і забудовником щебнева дорога. Вони її просто укатали в глину. Більше того, возячи глину, вони її розсипають туди, і просто там уже дороги не існує. Щоразу, щодня вони піднімають купу пилу, який осідає на нашій будинки, на наші рослини, на наші двори. Ми не можемо ходити там пішком спокійно, ми не можемо вигулювати тварин, ми не можемо гуляти зі своїми дітьми. У період дощів ужгородці, кажуть, доводиться ходити в гумових чоботах. Жителі втомилися, створили ініціативну групу. Вже підготували звернення до міського голови з проханням втрутитися в ситуацію. Сподіваються, що в найближчий час проблема буде вирішена, в іншому разі діятимуть радикально.